Тому ми вирішили зробити презентацію метода біосугестивної терапії, метода, який був придуманий нашим земляком, українцем Олександром Стражним. І давайте ми зараз перейдемо до самої презентації і підемо по презентації. Так, зараження. Чудово. Так, метод біосугестивної терапії. Я думаю, що більшість з вас знає, що таке сугестія, що таке навіювання, що це є певний такий направлений психічний вплив на людину чи групу людей, коли ми маємо за мету імплантувати якісь певні твердження людині. Якщо говорити по-простому, більш такою зрозумілішою мовою, сугестія – це є, коли ми доносимо людині інформацію, але доносимо цю інформацію, коли людина не так критично її сприймає. Тобто ми являємося якимось певним авторитетом до людини, людина має до нас якийсь рівень довіри, і відповідно ця інформація сприймається нею з меншою критикою. Скажімо так, навіюванням чи сугестією частково кожен з нас займається, чи, по крайній мірі, більшість з нас займається. Приміром, ви сказали своїй подрузі чи товаришу, що от в цьому магазині хліб поганий. Раз сказали, хліб поганий, другий раз сказали третій раз. І коли людина заходить в магазин і дивиться на цей хліб, яка в неї виникає думка, яка в неї є позиція відносно цього хліба. Звісно, в неї вже йде певна установка, що він є поганий. Це є сугестія. Так само ви можете сказати, тут дуже смачна, ароматична, ароматна кава, тут хороша кава, і людина заходить, і вона вже налаштована, що кава дуже хороша. Тобто, от такою сугестією кожен з нас займається, і чи займався в своєму житті. Таке досить часто може бути, ви помічали, чи чули від інших в школі, коли дитині, наприклад, кажуть, Ти не вмієш малювати, і виростає людина, яка не вміє малювати. Хоча насправді елементарні навики малювання можна виставити кожній середньостатистичній людині. Але є певна установка, яка прописалася в нейронних мережах її мозку, і людина вже діє відносно цієї установки. Хоча установка може бути і навпаки, людини не дуже воно виходить, те саме малювання чи танці, але якщо є така установка від її батьків, від її вчителя, що в тебе дуже гарно виходить малювати, танцювати і так далі, то ці навики будуть дитини значно швидше розвиватися і значно швидше покращуватися. Взагалі-то людство саму сугестію, саме навіювання використовує з давніх часів, тобто якщо підняти різні документи, різні знахідки археологічні, то ви це можете відстежити в різних релігійних ритуалах, тих самих школах бойових мистецтв тощо. Введення людини в стан сугестії, в стан змінної свідомості використовується для досягнення різних цілей. Досить часто це може бути, приміром, покращення здоров'я, в спорті це може бути, приміром, для посилення певних фізичних якостей. Тобто спортсмен знає, що якщо він фізично тренується, він може досягнути певного рівня. Але щоб піти далі, там вже потрібно додатково працювати з його психікою. Також сугестію можна використовувати для пониження больових відчуттів, що досить ефективно використовується в тій самій стоматології, для покращення когнітивних різних властивостей, для підвищення тієї ж самої креативності. І є таких дуже багато різних технік, методів сугестії, коли з вами працює фахівець, коли ви самі можете займатися цим. Ми сьогодні будемо з вами фокусувати увагу саме на сугестії, основною цілею якої є покращення стану здоров'я людини. Тобто ми не будемо акцент робити на покращення фізичних якостей, когнітивних, хоча частково це буде і когнітивні змінюватись, але саме таке на покращення здоров'я людини. Метод біосугестивної терапії, так як я вже вам зазначав, був створений Олександром Стражним для корекції психосоматичних порушень. Олександр Стражний, він громадянин України, народився в Україні, закінчив наш університет Богомольця, але весь час він працює за кордоном. Тобто в нього є своя клініка в Угорщині, де він займається реалізацією свого методу, а працював він зазвичай на декілька країн. Він придумав цей метод для роботи з психосоматичними розладами, з психосоматичними порушеннями, хоча насправді цей метод працює значно з більшим спектром, чим лише психосоматика. І якщо брати, проговорити цей спектр, тут
Можемо зазначити, наприклад, та сама астенія, хронічна втома, відчуття внутрішнього напруження, стрес, дуже гарно працює з тривогою, страхом, дратівливістю. Якщо брати когнітивним процесом, покращення пам'яті відбувається, концентрація уваги. І дуже гарні результати дає при багатьох порушеннях сну. Тому що, можливо, частина з вас вже знає, що наразі є десь 56-57 різних порушень сну, то біосугестія дуже гарно працює з багатьма порушеннями сну. Ну, тут також, що може відбуватися при використанні біосугестії, це корекція порушень тиску, зазвичай, особливо, коли проблеми з високим тиском. Це також болі, особливо болі, які не рахуються в медицині невідомого походження, тобто де не можуть встановити, звідки причина цих болей відбувається. І взагалі, якщо відносно саме психосоматичних різних проявів, то перелік їх може бути дуже величезний. Якщо ви захочете подивитись в інтернеті, там можна говорити дуже-дуже довго, тому що по різним дослідженням, приблизно 40-70% всіх тих захворювань тілесних, які ми маємо, вони починаються з нашої психіки, а потім вже переходять на наше тіло. І відповідно, коли ми працюємо з нашою психікою, ми працюємо з первопричиною тих тілесних захворювань, тих тілесних проявів. І тоді ми робимо корекцію оцих проявів. А якщо так подивитися з тим, з чим працює сама біосугестія, то цей список, як я зазначав, буде дуже широкий і може скластися помилкове враження, що біосугестія взагалі працює з усіма розладами. Насправді це не так і далеко не так, тому що... Володимире, я перепрошую, що турбую, дуже багато в чаті пишуть, що не рухається презентація. Так має бути? Так, ми зараз поки не рухаємо. Ага, а зробіть, будь ласка, її на повний екран. А вона в мене на повному екрані? У нас ні. Так, давайте я ще раз зроблю. Дякую. Зараз як? О, це воно. Так, ну, буває. Дякую. Технічні моменти, дякую. Так. Угу. Так, ага, і просто по чаті подивлюся. Є багато хто вже використовує біосугестію. Так, я продовжував, що взагалі я, по крайній мірі, не знаю, можливо, хтось знає, що є якийсь інструмент, якась техніка чи метод, який працює на 100% з усіма хворобами, такого я не зустрічав. Біосугестія, вона відноситься до недирективного напрямку сугестії, тобто, коли ми працюємо з людьми, ми одразу пояснюємо, що ми нікому не відключаємо ні пам'ять, ні свідомість, нічого. Тобто, людина під час проведення сеансу біосугестії повністю себе контролює. Вона може розплющити очі, вона може підняти руку, вона може заплющити очі, тобто її свідомість повністю присутня. Під час самого сеансу біосугестії ми вводимо людину в стан зміненої свідомості, тобто такий легкий трансовий стан. З чим можна порівняти цей стан? Згадайте, приміром, коли ви їхали в якомусь потязі чи в автобусі і задивилися вікно на краєвиди, на ще щось інше. І ви десь почали собі свій політ в своїх думках, тобто задивилися і полетіли в своїх думках. Це якраз оцей стан такий, який є під час біосугестії, під час сеансу біосугестії. Тобто ви себе повністю контролюєте, але ви знаходитеся в легкому трансовому стані, в стані, під час якого дуже гарно відновлюється ваш організм. В чому ж тоді буде заключатися, скажімо так, відмінність біосугестії від інших недирективних методів? Тому що, як ми знаємо, їх дуже багато є різних придуманих, досить популярний, візьмемо той самий еріксонський гіпноз і інші підходи. Біосугестія буде відрізнятися тим, що ми використовуємо в роботі спеціально підготовлений текст. Ми використовуємо музичний супровід, який також підібраний. Ми зараз далі чуть поговоримо, як його ми підбираємо. І використовуються обов'язково дотики до тіла людини. Про самі дотики ми обов'язково також будемо повідомляти людину. І зараз чуть далі ми про них продовжимо.
Сам так сеансу, який ми використовуємо в біосугестії, він складений таким чином, тобто підібраний таким чином, щоб врахувати по максимуму соціокультурні і різні релігійні моменти, щоб в людей не виникли, ну, скажімо, певні захисні механізми, не виникнув супротив. Тобто тут і враховані і гендерні, і вікові різні особливості. Наразі, здається, вже є переклад тексту біосугестії більше, ніж на 10 різних мов. Тобто, перш за все, це була українська, російська мова, угорська, німецька, а наразі вже більше 10 точно є. Сама музична композиція, вона складена таким чином, що під час сеансу ми проводимо людину за допомогою музики по різним емоційним станам. Тобто ми таким чином даємо можливість людині вивільнити певні емоції, і крім того, що вивільнити певні емоції, трошки розширити діапазон тих переживань, тих емоцій, які вона може відчувати. Тобто досить часто, коли людина знаходиться в стресі, в неї певний діапазон вузький йде емоцій. А коли вона знаходиться на сеансі, ми ще підключаємо трошки інші емоції. Тобто ми розширюємо той діапазон емоцій, які переживає людина. І особливо відрізняє біосугестію від інших методів цього напрямку те, що сам сеанс, терапевт чи спеціаліст, який буде проводити, тому що це не обов'язково психотерапевт має бути чи психолог, у нас використовує біосугестію дуже багато медиків і священнослужителів. Сеанс обов'язково записується в студії звукозапису. І запис це відбувається після ретельної підготовки спеціаліста. Спеціаліст входить в певний стан такого доброзичливого, гарного настрою. Чому це робиться? Тому що потім цей стан буде транслюватися тим людям, з якими ми працюємо. Всі ми люди, і в кожного спеціаліста бувають різні стани його самопочуття. І буває так, що ви можете, приміром, прийти на роботу не виспані, чи у вас щось відбулося там з керівництвом, чи ще щось інше. І цей стан ви транслюєте на свого клієнта. А коли ваш стан оптимальний і він записаний на носій, і ви потім будете його транслювати, то ви завжди транслюєте такий оптимальний, найбільш позитивний стан своїм клієнтам. І це буде, ну так, в значній мірі посилює ефект самого методу. Методом біосугестії можна працювати як індивідуально, так і можна працювати з групою. І як ви бачите тут на слайді, автор методу проводить індивідуальну роботу з жінкою, і є наші колеги, які були ось на стажуванні в Угорщині, в угорському центрі, проводиться робота з групою. Чим відрізняється робота з групою, чи точніше, яка перевага має в роботі сеанс, коли ми проводимо з групою, тоді ефективність того ефекту, який отримують люди, буде значно більше. Там є певні елементи групової динаміки, ми вже більше про них розповідаємо під час самого навчання, і тоді відбувається посилення самого ефекту біосугестивної терапії. Тобто ми можемо працювати як індивідуально, так і з групою. Група, одразу зазначаємо, тому що багато людей про це запитується, це не класична групова психотерапія, де люди мають розповідати, що з ними відбувається, що вони думають і так далі. Тут людям нічого не потрібно розповідати, вони просто сідають, як ви бачите, зручні крісла, і сам терапевт вже проводить з ними сеанс. Так. Біосугестію я в своєму досвіді і багато моїх колег досить часто, ну, інтенсивно використовували в реабілітації людей. Взагалі, коли біосугестія вперше з'явилася в Україні, це був 2014 рік, це був Майдан, і автор методу входив в кризову службу і використовував це якраз для відновлення учасників, ті, які були на Майдані. Потім Олександр вирішив допомогти нашим спеціалістам більше і провів перших дві навчання групи кінець 2014-го, початок 2015-го року. І з того часу в Україні вже фахівці поступово, скажімо так, використовують цей метод. З того часу, наразі, здається, які офіційно, які пройшли навчання і сертифікувалися, вже понад 300 чоловік. Ми його, як зазначали, використовуємо в реабілітації переселенців, в реабілітації військовослужбовців.
Тобто БСТ, він навіть дуже гарно працює з посттравматичним стресовим розладом, але мається на увазі, ми не лікуємо саму, не проводимо корекцію самої травми. БСТ дуже тут гарно є як допоміжним інструментом в роботі з симптоматикою, так як ми зазначали, наприклад, з корекцією того самого сна, з корекцією емоційного стану. І коли, як показує наш досвід, дуже гарно відбувається робота, коли людина індивідуально працює з психотерапевтом саме в травмофокусованому підході і окремо ще відвідує групові сеанси біосугесії. Тобто на групових сеансах ми коригуємо її симптоматику і тоді в індивідуальній роботі вона набагато швидше стабілізується, набагато швидше відновлює свої ресурси і набагато швидше вона готова до конфронтації з травматичними спогадами. Тобто опрацювання тоді травматичного матеріалу відбувається і швидше, і значно м'якше. Щодо самого структури ще сеансу, давайте зазначимо декілька слів. Сам сеанс, сам метод біосугестивної терапії, він включає, має 4 таких складових. Це ми проводимо невеличку консультацію з кожною людиною, потім коли в групу, садимо людей в групу, робимо деякі елементи для запуску групової динаміки, проводимо сам сеанс біосугестії і знову робимо деякі елементи групової динаміки для покращення ефекту. Тобто таких основних 4 складових. І як ви тут бачите на фотографіях, вверху справа це якраз проведення індивідуального консультування і нижче вже наша колега Оксана якраз проводить сеанс вже з клієнтами. Бачу в чаті питання, чи коли які протипокази використання біосугестивної терапії? Ну, скажімо, основними протипоказами буде, якщо, наприклад, людина знаходиться в якомусь гострому стані, ми не будемо тоді використовувати. Коли людина знаходиться в стані алко-нарко-оп'яніння, ну, також ми з нею не працюємо. Чому? Тому що все-таки це стан зміненої свідомості, ефективність нашої роботи буде невелика. Хоча, як показує досвід, неодноразово працював я і колеги працювали з людьми, які були в стані легкого алкогольного оп'яніння, і також є результат. Але це не той результат, тому ми рекомендуємо працювати все-таки з людьми, ну, які знаходяться не в стані алкогольного чи наркооп'яніння. А також не рекомендуємо, це таке, як скажемо, відносна нерекомендація, працювати з людьми, які мають в анамнезі епілепсію. Для самих людей, які страждають епілепсією, біосугестія показує, ну, значну ефективність покращення їхнього загального стану. Але чому ми не рекомендуємо з ними працювати в групі? Тому що випадково може з ними відбутися ще епілептичний напад під час групової роботи, і на це можуть відреагувати негативно інші учасники групи. Тобто вони можуть злякатися чи ще щось інше відбудеться. Тому з турботи про інших ми рекомендуємо з такою людиною працювати окремо. Так, ніби на питання відповіли. Рухаємося далі. Щодо науковості даного методу, тому що, як для мене, в моїй практиці дуже важливо, щоб то, що ми використовуємо, воно мало наукове підґрунтя. Не просто ми казали, що ви зробите це і все буде добре, і сприйміть нас на слово, а саме, чому от ми робимо ось це і які мають бути результати. Тобто ми маємо знати на вході чітка діагностика, з чим до нас прийшла людина, тоді ми можемо сказати, куди ми рухаємося і як ми маємо цей шлях побудувати. З 2015 року в Україні була проведена низка наукових досліджень по використанню методу біосугестії. Всі ці дослідження в основному були проведені нашими колегами-лікарями, тобто психіатрія, психіатри, невропатологи. І якщо брати по фактажу, то, приміром, в 2017 році це наша колега доктор медичних наук Осокіна, вона одна з перших проводила взагалі дослідження біосугестії, провела дослідження про можливості біосугестивної терапії в корекції больового синдрому у психоневрології і у стоматології. За вибірку вони тоді взяли 148 осіб, серед яких 72 пацієнти були психоневрологічного профілю і 76 пацієнтів стоматологічного профілю.
І досліджуючи динаміку саме інтенсивності болю, сенсорні і емоційні компоненти, вони встановили, що значне зменшення больового синдрому пацієнтів основної групи, тобто не контрольної, а основної групи, за всіма показниками було через 2 години після сеансу БСТ. Тобто провели сеанс БСТ і за всіма показниками, які вони брали собі як маркери, у людей відбулося зниження. Ви можете детально познайомитися, я зараз ще зачитаю про декілька досліджень, ви з цими даними дослідженнями, як їх проводили, щодо чого, можете ознайомитися на офіційному сайті біосугестії, там якраз ми ділимося всіма дослідженнями. Правда, декілька останніх туди ще не війшло. Потім Осокіна разом з колективом провела ще одне дослідження, це метод біосугестивної терапії у лікуванні дентофобії. На наступний раз вони взяли вибірку 92 особи, і після проведення сеансу біосугестивної терапії вони встановили, що 92% приблизно пацієнтів, тобто там було плюс-мінус, здається, в районі 4%, тобто 92, скажімо, відсотка пацієнтів виявили суб'єктивне поліпшення свого психоемоційного стану і зниження рівня тривоги. В принципі, оці дослідження підтверджували позицію автора, який збирав статистику понад 10 років по різним захворюванням щодо ефективності біосугестії. Цікавіше дослідження застосування БСТ при психотерапевтичній корекції депресії та тривоги в людей, які страждають інтернет-залежністю, була провела наша колега, доцент кафедри психіатрії Тетяна Іваніцька. Вони взяли тоді вибірку, були 61 людину, з яких було 19 чоловіків і 42 жінки. Так. І усіх пацієнтів вони поділили на 3 групи відповідно до методиків, які вони використовували. І результати дослідження їхні показали, що найкраще були зміни, які вони от спостерігали. Це в тих групах, де використовувалася когнітивно-поведінкова терапія, і в групах, де і в групі, де використовувалась БСТ, і це було у випадку, коли у пацієнтів був підвищений рівень сугестивності. Також є цікаві дослідження Анни Кожаної. Це у нас професор з Харкова, досить відомий професор з Харкова. У неї є цікаві дослідження по використанню БСТ в лікуванні клінічної депресії, ну і при інших розладах. І цим дослідженням вона ділилася ще, здається, в минулому році на конференції в Харкові, що мене тоді вразило. Було 2 групи, була основна група і була контрольна група. Контрольна група рухалася за стандартним фармакологічним протоколом, а основна група – стандартний протокол і БСТ. Та група, яка рухалася за з добавленням БСТ, основна симптоматика знизилася у пацієнтів протягом тижня. Тобто, здається, після 2-го сеансу БСТ основна симптоматика в них знизилася. А група, яка рухалася за основним клінічним протоколом, в них такі самі зміни відбулися десь близько місяця. Тобто, скажімо, приміром, майже на 3 тижні полегшення стану відбулося набагато швидше при використанні біосугестії, чим просто коли йшли по основному протоколу. Так, давайте я зараз трошки на питання так відповім. Які музичні твори використовуються? Ми сьогодні проведемо якраз і сеанс сугестії з одною музичною підбіркою. У нас є декілька різних музичних підбірок. Чому декілька різних? Тому що інколи буває, що якась певна мелодія, ну, приміром, як ми в основному там використовуємо певні класичні мелодії, вона може тригерувати людину. Приміром, в людини з цією мелодією пов'язано розлучення з кимось чи ще щось інше. Тому і є так, створили декілька різних підбірок. Так, бачу, колеги діляться, що вони проходили, бачили. Так, насправді ефективність дуже чудова. Дякуємо вам за відгуки. І відгуків дуже багато є вже в інтернеті, є в Ютубі, де люди діляться, як
вони проходили корекцію саме цим методом, які в них є результати. І автор методу навіть видав під замовлення книжкового клубу книгу, де розписаний про цей метод, більш детально розписаний для наших громадян. І ця, здається, книга вже витримала два переведення, тобто вона досить популярна. На рахунок, де можна навчитися цьому методу, ми чуть пізніше скинемо посилання на реєстрацію. Ми проводимо з автором методу час від часу навчання в Україні. Зараз останнім часом його більше проводили в онлайн-формі. Це вже, ну скажімо так, в силу тих умов, яких ми наразі, в яких ми наразі знаходимося. Ще можна ще позначити чи пов'язати ефективність цього методу. Тут я ось використав слайд, який використовується в роботі травмотерапії. Це хто був знайомий з працями Басила Вандеркока, якраз це він використовує. Тобто він тут виділив, що в травмі є багато різних підходів, які фокусуються на роботі, зразу ми заходимо через кору, які заходять через інші структури мозку, тобто тілесне опрацювання, більше на емоції, фокус опрацювання, тобто як ви бачите, когнітивна, вона на сверху йде, більше ми тут працюємо все-таки в когнітивній сфері, якщо брати тілесно, ми будемо в більш нижчих сферах, є те, що фокусується більше на емоційній сфері. Так як я вам зазначав, в біосугестії ми використовуємо текст. Текст, відповідно, ми працюємо з корою, тобто ми даємо людині певно підібраний текст, який утворює нові нейронні мережі в корі головного мозку, і потім ці мережі будуть вже впливати на роботу самих органів, систем органів людини. Тобто ми їх створюємо, і ці мережі вже без нашого втручання далі працюють на покращення здоров'я людини. За допомогою музики ми будемо більше працювати вже на ті частини мозку, які відповідають саме емоційні включення, і за допомогою самих тілесних дотиків ми працюємо з тілами, тобто це вже з іншими структурами мозку. Відповідно, у нас виходить такий як комплексний підхід. Цим, ну, по крайній мірі, ми для себе пояснюємо ефективність біосугестивної терапії. Повністю, як вона ще працює і як вона впливає, ми ще точно не знаємо. То це так і є з багатьма методами. Ми багато на нашій конференції розмовляли про МДР, і наразі є основних, здається, 4 теорії, як працює МДР. Тобто є дослідження, як змінюється мозк, ну чому воно саме так відбуваються зміни, повністю пояснення ще такого немає. Якщо людина занадто напружена і взагалі не може розслабитися, чи потрібна якась її підготовка до сеансів. Інколи буває, що на сеансі людина не може розслабитись, тобто вона приходить, вона знаходиться в стані хронічного напруження, чи, приміром, може бути людина, яка була в полоні, вона навіть не може заплющити очі декілька сеансів. Нічого, ми так працюємо з людиною. І буквально якісь 2-3 сеанси людина починає більше розслаблятися. Інколи буває, що навіть людина до кінця курсу лікування, курс лікування – це 8 сеансів. Вона не заплющує очі, але ви будете бачити по ній, як змінюється вираз її обличчя, як починають розслаблятися м'язи, як змінюється її міміка. І це вона сама буде відчувати і будуть бачити її, скажімо, оточення. Ці зміни видно і по кольору обличчя, і по тому, як багатьох змінюється походка, тобто сама ходьба, як змінюється одяг, який вони вдягаються. Ну, тобто дуже багато є різних маркерів. Ми вже більше про це детально розповідаємо під час самого, ну, навчання. То, що людина каже, приміром, я не можу розслабитися, я не вірю в це, що воно діє на мене чи може подіяти. Це право людини, ми з повагою до цього всього відносимося. І досить часто в своїй практиці я і так само ті люди, які в нас навчалися, що використовуємо? Правильно робити, що не вірити. Не потрібно нічому вірити тому, що просто так кажуть. Ви можете перевірити, і тоді ви дійсно будете впевнені, чи воно працює, чи не працює. А казати про щось, що воно не працює, коли ви це не апробували, ну, це не зовсім вірна позиція. І зазвичай, як показує знову ж досвід, я провів, напевно, більше 7 тисяч був сеансів. Ті люди, які на початку першої консультації чи на початку першого сеансу кажуть, що ми в це не віримо, воно на нас не працює, вони найкраще йдуть в терапію. Тобто найбільше змін у них відбувається. Просто де можна навчитися, ми посилання кинемо.
Так, про психодинамічний підхід, це все-таки робота буде більше йти з цими частинами, де в нас все-таки буде не з кори, а з підкірки буде більше підніматися певний матеріал. Ну, я думаю, що самі фахівці, які більше спеціалізуються на психодинамічному підході, зможуть більше додати інформації. Текст самого сеансу, він є стандартним, ми його не змінюємо. Чому не змінюємо? Тому що в тексті якраз відпрацьовано так підібраний матеріал, що ми проходимося по основним всім типовим проблемам, які є в людини. І якщо ми будемо змінювати текст під кожну людину, це ну, великий клопіт і це додатково забирає наш час. А тут ми максимально все прописано в тексті, що воно має ефект на більшу частину людей. Текст змінювався, здається, один раз, коли один наш колега звернувся з тим, що йому потрібно було працювати з ампутантами, а в тексті є, що ми зараз будемо торкатися ваших рук і ніг. Як з цим працювати? Просто самій людині перед сеансом кажуть, що в тексті йде про це так текст написаний загально, ви на це не звертайте увагу. І тоді все нормально проходить з людиною. Так ми текст не змінюємо. Чому? Тому що якщо ви, наприклад, приміром, працюєте з групою людей, будете щось прописувати спеціально для одної людини, у вас є інші люди, і вам тоді треба для цієї ще щось одне, для цієї інше, і у вас буде час іти ну, не в те русло, яке потрібно. Дослідження проводяться надалі, наскільки я знаю, і будуть публікації, не знаю, чи в цьому році стигнуть колеги, в наступному році плануються публікації. Люди, скажімо так, наші колеги, в залежності від того, хто на чому спеціалізується, застосовує цей метод, хто в роботі з, скажімо, з онкопацієнтами, з онкохворими, то більше підготовку жінок до родів, після родів і інші такі речі. І там дуже ну, є багато в них цікавого матеріалу і спостережень. Якщо комусь буде цікаво, можна буде цим поділитися в роботі з дітками, з підлітками. Тобто є різні такі моменти музики. На рахунок самої музики, самого сеансу, ми зараз не будемо так детально туди занурюватися, ви прослухаєте сам сеанс, тобто ми проведемо обов'язково сеанс, тому що скільки би я не розповідав, краще, щоб ви самі відчули цей сеанс, і після сеансу тоді ми повернемося до цих питань. Чи можна цей метод використовувати онлайн? Цей метод придумався для роботи офлайн, тому що коли він придумався, взагалі роботи онлайн ніякої не велося. Але тоді, як запровадили карантин, колеги наші почали їх використовувати онлайн по запиту людей, які знаходилися, ну, хворіли ковідом, постковідними, були вже в них наслідки, вони потребували допомоги, але вони не могли очно офлайн зустрічатися з фахівцями. Колеги почали його застосовувати онлайн, побачили результативність і наразі онлайн застосовується. Є певні свої особливості застосування онлайн, є певні особливості офлайн. Про це, якщо у нас залишиться час під кінець, ми ще також поговоримо. Сеанси для дітей ті самі, що і для дорослих використовуються. Чи з якого віку можна працювати? Працюється з того віку з дітками, коли дитина може посидіти 20 хвилин на одному місці. Чи вона самостійно, чи з матір'ю, ну, щоб вона сиділа на одному місці. Чому? Тому що коли дитина під час сеансу буде у вас рухатися, бігати, в неї фокус уваги буде то в одну сторону, то в іншу, то туди, то сюди, і відповідно ефективності від сеансу не буде. Так, посилання на книги чудово, дякую, що ділитесь. А з конкретними симптомами ні, ми ПТСР, ми працюємо виключно по стандартному тексту, просто є особливості роботи з людьми, які мають ПТСР, є особливості роботи, приміром, з тими людьми, які пережили тортури, там особливості роботи в тому, як їх потрібно посадити, як робити дотики, тому що ви знаєте, люди, які пережили тортури, це не обов'язково військовополонені, це може бути і певне домашнє насилля, а у них можуть бути певні тригерні моменти від дотиків, тому там є певні особливості. Так, ще так швидко по питанням.
Чи мають молитви біосугестивний ефект? Ну тут можливо буде більш вірніше сказати не то, що біосугестивний ефект. Коли ми ритмічно будемо повторювати, а в багатьох молитвах іде певна ритміка, людина входить в певний стан зміненої свідомості. Тобто значна частина молитв, вона вводить якраз людей в стан зміненої свідомості. І як ми зазначали вище, саме в цьому стані люди дуже ефективно відновлюються. Так, і ще на рахунок певних статистичних даних, я вам зазначав, що автор методу збирав дані понад 10 років, це він збирав якраз в своєму центрі в Угорщині дані, і на екрані наразі у вас в відсотках зображено, як з якими порушеннями, яка ефективність. Як ці дані збиралися, це не зовсім ми можемо віднести до певного класичного дослідження, тому що ці дані збиралися якраз тими людьми, з якими залишався контакт. З частиною людей не було контакту, тобто, може, їм не допомогло, може, їм допомогло, тут ми не знаємо, а це саме ті, яких залишався, з якими залишались контакт. Наскільки вистачає ефекту від біосугестивної терапії? Якщо брати по статистику, яка велася саме в Угорщині, то частина клієнтів, пацієнтів, якого поверталася десь через 4-6 років, але трошки з іншими запитами. Я сам особисто біосугестію не відношу до глибинних методів, глибинного опрацювання, так як в психодинамічному підході, так як в МДРі. Ну, для мене тут немає такого, ми не так фокусуємося на певному проблематики корені. Хоча неодноразово в своїй практиці, в практиці колег були такі результати дуже глибинних змін. Ми це більше пов'язуємо з тим, що людина отримувала потужний ресурс і вона отримувала, скажімо так, можливість до змін. І дехто з людей просто тоді вже ну, в значній мірі міг змінити себе, пропрацювати самостійно свої проблеми. Що мені подобається, що в біосугестії, це те, що приблизно десь відсотків, напевно, 20 тих людей, з якими я працював біосугестією, потім йдуть в індивідуальну терапію. Тобто вони на собі відчувають ефективність психотерапії, і вони хочуть далі, щоб працювати, щоб відбувалося покращення їхнього стану. Зазвичай, коли ми працюємо з людьми, так беремо їх в групу, працюємо з біосугестією, ми потім на індивідуально направляємо до когось інших колег. Тобто, якщо я працюю з цією людиною в групі, я направляю до когось своїх колег. Якщо хтось з колег працює з цією групою, вони на мене направляють з таким чином. Намагаємося трохи це розмежовувати. І це дуже, скажімо так, цей ефект хороший для нашої країни, так як ви знаєте, особливо це сильно проявлялося в тому ж 14-15 році, коли люди боялися психологів, боялися взагалі психотерапії, великий рівень недовіри, і коли вони ось цей ефект бачать, рівень довіри зростає, і це така хороша можливість для трансформації людей і для трансформації нашої нації. Що порадити у випадку, коли при використанні біосугестії включаються механізми психологічного захисту у вигляді бар'єру недовіри? Механізми захисту, вони можуть бути на початку, вони можуть включатися під час самого сеансу, і це не обов'язково, що воно має залежати від вас. А що я тут маю на увазі? Буває так, що ми працюємо з людиною і торкаємося, ми торкаємося, використовуємо дотик, наприклад, до грудей. І щось тригернуло в людини. Тобто щось колись в неї було зафіксовано в тілі, якесь переживання саме в цій частині. І воно може запустити її захисні механізми. Що ми тоді робимо? Ми просто продовжуємо працювати з людьми. Коли ми проводимо сеанс, ми завжди попереджуємо людей, що ми будемо торкатися вашого тіла. Показуємо, який це має бути дотик, і завжди людині кажемо, якщо у вас виникають якісь певні дискомфортні відчуття, ви завжди можете сказати стоп чи підняти руку, і ми не будемо вас торкатися. Що ми робимо? Коли таке трапляється з кимось, ми людину не торкаємося, але через певний час повертаємося до неї і запитуємося, чи можна вас далі торкатися. Зазвичай люди, 90 з копійками відсотків, кажуть, що можна далі торкатися. Бувають різні механізми. Людини захисні включаються, і ми маємо просто з цим працювати. Інколи буває, що людина, приміром, з'являється кашель. І
І ми також продовжуємо роботу. У мене був випадок, з одним клієнтом працював, здається, 6 сеансів в нього був кашель. Тобто перші сеанси взагалі такий кашель, що людина майже задихалася. Ну, поступово з кожним сеансом все менше, менше, менше. І на 7-му сеансі в нього практично кашель не було. Чи це певний захисний механізм, чи це зняття спазмів було з грудної клітини, точно ми в цьому не розбиралися, тому що під час сеансів, які проводяться в групі, ми на це сильно не фокусуємося, у нас трошки інший фокус уваги. Але буває, ми просто продовжуємо роботу. З іншими захисними механізмами в нас є різні інструментарії, ну знову ж ми більше даємо навчання, як працювати з супротивом. Тобто супротив буває в людини різний і саме дає механізми, як там працювати шаблонами людини, з іншими її такими чинниками, які не дозволяють привести покращий стан. Так, по наступних питаннях. Так. А який часовий проміжок між використаннями сеансів біосугестії повинен бути? Зазвичай ми рекомендуємо між сеансами 2-3 дні. Чому саме 2-3 дні? Тому що після сеансу відбувають зміни саме на рівні фізіології людини. Тобто будуть відбуватися зміни на рівні органів, їхнього функціонування, і нам потрібний певний час, щоб ці зміни відбулися. Інколи, коли ми, приміром, працювали в тій самій в зоні бойових дій, ми знаємо, що у нас є декілька днів, і далі ми їдемо в іншу місце працювати. Ми проводили по декілька сеансів навіть в день людині, але ми завжди робили певний проміжок між сеансами. Мінімум хоча б годину потрібно робити. Тобто інколи ми можемо проводити 2 сеанси в день. Це саме робилося раніше, зараз вже менше робиться, коли людина приїжджала, наприклад, приміром, з іншого міста. Ми з повагою відносимося до того, що у людини є також обмеження в ресурсах, в часовому, в коштах. Тому ми проводили один сеанс, а через годину наступний сеанс. Зараз такої роботи менше проводиться. Чому? Тому що вже є фахівці в багатьох містах. Тобто бажано через 2-3 дні проводити. Зазвичай це тричі на тиждень. Що саме ми робимо з клієнтом під час сеансу? Клієнт під час сеансу сидить комфортно собі на кріслі чи на стільці, грає музика, іде такий музичний супровід, лунає текст самого текст запису, і час від часу терапевт чи спеціаліст буде торкатися певних частин тіла людини. Чому ще робиться запис голосу, так як я вам сказав, щоб людина була в гарному оптимальному стані? Це один момент. Інший момент, коли ви працюєте, робите сугестію, здійснюєте сугестію з групою людей чи навіть з одною людиною, і рухаючись по приміщенню, джерело голосу буде постійно змінювати місце своєї дислокації. І відповідно людина сидить, її слуховим апаратом вона фокусує то тут, то тут, то тут. Тобто в неї додатково увага повинна працювати, щоб гарно чути ваш голос. Коли голос лунає з одного місця, тоді фокус уваги лише на одне місце, тобто їй не потрібно за ним слідкувати по приміщенню, і рівень розслаблення і входження в стан зміненої свідомості відбувається набагато ефективніше. Чи застосовується цей метод до дітей з ДВГ? Скажімо так, є дуже багато різних моментів в роботі з дітками. Тут краще, щоб було, якщо вам буде цікаво, ви потім зверніться до мене в Facebook, а я вас переадресую на тих спеціалістів, які більше працюють саме з дітками. Якщо людина травмована, не може витримати дотик, я вже зазначав, а ми завжди попереджуємо людину, і людина може казати, що не потрібно дотик. Ми не торкаємося її тіла, через певний час знову запитаємося. Яка основна специфіка БСТ онлайн? Зараз ми про це ще поговоримо. Так, спеціаліст торкається клієнта під час сеансу. Для чого нам потрібен дотик? Ну, дотик, він переслідує взагалі в нас більше 10 цілей. Приміром, одна із цілей в тому, щоб людина фокусувалася більше на тому, що відбувається тут і зараз. Коли людина входить в стан легкий трансовий стан зміненої свідомості, вона починає у своїх думках десь мандрувати. Тобто думати, наприклад, що буде
після сеансу, які спогади виникають, що вона встигла зробити, що не встигла зробити. Коли ми торкаємося її тіла, ми її повертаємо в тут і тепер, вона більше чує саму музику, більше чує сам сеанс. Дотик також, якщо брати відносно роботи зі стресом і так далі, дотик нам окреслює межі нашого тіла. І знову ж дає такий підсвідомий чи безсвідомий сигнал нашому тілу, що з нами все гаразд, все в порядку, тіло ціле, ну і багато чого такого іншого. Чи цей метод деяким людям, які не люблять дотику? Метод не є універсальний, він не підходить всім людям. Ефективність методу, ну, по різним дослідженням, приблизно в районі 90%. Тобто є 10% людей, до яких ми будемо використовувати цей метод, і ефекту практично не буде. Що мається на увазі 90%? Як ви бачите з цього слайду, 90% – це не мається на увазі, що людина нас повністю позбавиться того запиту, чи опрацює той запит, з яким вона прийшла. Він опрацьовується, не опрацьовується в когось більше, в когось менше. Але ми зазначаємо обов'язково, що близько там 10% по різним там дослідженням, 6-8% людей, на яких це не впливає. І ми це також маємо сприймати і визнавати, і про це проговорюємо нашим людям, тим людям, з якими працюється. До якого гіпнозу вона ближче, класичного чи еріксонського? Це не директивна, тобто ближче буде до еріксонського. Тобто тут ми не даємо чіткі вказівки людини, що заплющити очі, там, розслабтись чи ще щось інше. Тут не робимо таких інтервенцій. Чому ми не робимо таких інтервенцій? Давайте, можливо, навіть чуть згодом до цього повернемося. Окей. Так, рухаємося далі. Ті люди, які проходять навчання в Україні в нас, вони потім мають можливість пройти стажування в Угорщині, в центрі автора методу. Стажування зазвичай проходить протягом тижня, тобто там буде підвищення кваліфікації, автор ще буде робити певний супровід, як він працює з людьми, ділитися певними своїми напрацюваннями, своїми родзинками, як по самому приміщенні, по роботі, по консультуванні з людьми, по консультуванні з різними запитами людьми. Ось у нас на фотографії зліва якраз наша колега Оксана проводить індивідуальне консультування, тому що, як ми зазначали, з кожним клієнтом перед сеансом обов'язково проводиться індивідуальне консультування. А потім в іншому приміщенні чи в зональному поділеному приміщенні проводиться сам сеанс сугестії. Так. Окей. Тоді давайте ми наразі, якщо немає більше питань, перейдемо до самого сеансу. Так, на яких людей воно не впливає? Ну, звісно, воно буде менше впливати на людей, які не так гіпнабельні, і чи є якісь дотики, є певний алгоритм дотиків, якого ми навчаємося. Тобто це не просто дотики, ви повинні торкатися тіла, а є певний алгоритм, він слідує по самому тексту. Цей алгоритм ми показуємо під час навчання, відшліфовуємо його, і є відео у нас, інструкція, де також показується, як що це повинно використовуватися. Зараз ми з вами проведемо сеанс біосугестії, щоб ви самі відчули на собі дію цього сеансу, тільки зробимо ми його яким чином. Тут в Zoom ми проведемо сеанс на українській мові. Хто з наших іноземних спікерів англомовний, ми насилаємо в чаті наразі Zoom посилання на англомовну версію в YouTube. І коли ми вам скажемо, ви зараз просто відкрийте це посилання, ви вимкнете сам сеанс і будете з нами проходити паралельно тільки англомовний варіант. Що нам потрібно для проходження сеансу біосугестії онлайн? Перш за все, це безпечне, комфортне місце. Потрібно, щоб 20 хвилин вас ніхто не потривожив.
Тобто бажано своїх домашніх попередити, щоб вони вас не відволікали. Бажано кішку, собаку вивезти з кімнати, двері зачинити. Тому що коли ви будете сидіти в стані гарного розслаблення на стільці чи лежати на ліжку, і тут відбувається прижок вашої кішки на вас, може бути різна реакція. Тому краще це все прибрати. А далі, ви маєте розташуватися максимально комфортно для себе і бажано, щоб у вас звук лунав з гарної акустики. Тобто, щоб чи ваш ноутбук, якщо ви маєте якісь найкращі наушники, щоб вдягніть наушники, які дають класний звук, а якщо є якась певна колонка, то буде ще краще. Чому це важливо? Тому що коли ми проводимо сеанс онлайн і передаємо певну інформацію звуком, тобто це музика, це той самий текст, і якщо сам прилад відтворення не дуже якісний, він буде різати значну частину частот. Тобто ефективність буде, але вона буде трохи знижена. Так, на час сеансу ви можете заплющувати, розплющувати очі, тобто сидіти, як вам зручно, як ви собі хочете комфортно. Відносно дотиків. Під час онлайн-сеансу ми дотики не використовуємо. Що ми тут можемо радити людям? І як працюють наші фахівці? Ви просто перед сеансом, ось зараз спробуйте себе доторкнутися легенько до грудної клітини, до свого чола, відчути, просто зафіксувати свої пам'яті сам дотик, як це відбувається. І коли ми будемо під час сеансу, ви будете там в тексті йде. В тексті йде, що ми зараз торкаємося ваших грудей, ми торкаємося вашого чола, ви просто згадуєте ось цей дотик. Фокусуєтесь на цьому відчутті. Так, на рахунок директивності, це не директивне, ми не робимо ніяких грубих інтервенцій. Тому цим методом використовується також дуже багато священних служителів. Тобто тут не йде в розріз з якимись певними релігійними переконаннями. Тут наше основне завдання – це все-таки покращення стану здоров'я людини і ніякої грубої інтервенції насилля над людиною. Можливо, ще в когось є якісь питання. Якщо поки наразі ні в кого немає ніяких питань, давайте знаєте, як ми краще далі зробимо. Буквально на 3 хвилини ми робимо перерву, щоб ви могли зачинити двері, вийти, якщо комусь потрібно, в вбиральню. І в 45 хвилин ми почнемо наш сеанс. Так, на рахунок навчання посилання ми зараз в чат надішлемо, кого цікавить. Потім ще раз продублюємо. Ну, всі навчання, які ми проводимо з нашими колегами, ви можете завжди побачити на наших сторінках в Фейсбуці. Це Інститут психології здоров'я, це психологія здоров'я. Також досить часто це на нашій сторінці дивізіону стресу і психологічної травми Національної психологічної асоціації. І як ми вже зазначали, постійно дивіться, ми багато матеріалу навчань, вебінарів проводимо безкоштовних. Є нагода подивитися, зразу, як кажуть, пощупати руками, а потім вже робити вибір, куди поглиблено рухатися.